Але ж пізніше потім Августин Волошин вже знайшов собі другий орієнтир, однак не осуждаємо, тому що це його лічність. Но за того, що многі молоді люди не знають історії, деколи хапляються за чужих героїв і голосують за чужі інтереси. Ну а вот это уже великое і грішное. Великий гріх, коли син буде голосувати проти людей, які виступають проти його отця і проти його общини. Тому желав би, щоб наші молоді русини, а тепер є телефон, інтернет, добре знати історію русинов, славну, величественну, наповнену боротьбою за свої права і свободи. І такої красної історії не мають то ті, котрі нині нам кажуть у очі, русинів не є. Господи, прости їм, бо що такое кажуть, а молодь, Господи, настав знати нашу історію. І в великому рахунку думати за всю державу Україну. Но бути локальними патріотами своєї землі, щоб ми не були придатком усій державі, з котрої все викачають, хащу виріжуть, і потім люди мусять йти знову, як в Америку, йти на заробітки, тепер йдемо до німців. Має бути все правильно, якщо це наша держава, в ній красно і чесно ся мають ділити бюджети, доходи і, звісно, щоб рівень життя був примерно одинаковий по державі. Я закликаю наших молодих людей знати історію свою. Ну, а на виборах, звісно, голосувати за тих людей, котрі хоча б, хоч маленько, думали б за нашу землю. Не так, як тепер на тих білбордах написано всюди: всі за Закарпаття, всі за землю, всі за нашу, то наша рідна земля. І практично ніхто з них, уви, не є наш. Треба дуже розбиратися в тому, щоб точно знати і за кого голосувати.